Доброго ранку всім, дорогі наші телеглядачі, у студії Віра Якимечко. Сьогодні п'ятниця, 26 липня. Я рада вітати в нашій студії чергового гостя Максим Вердеш, голова громадської організації «Екогвалт», а також організатор зеленої зібранівки «Екодей», яка ось відбудеться в Коломиї. Так? Приїхав до нас із Коломиї розповісти про цю подію і запросити на неї всіх небайдужих до екологічної ситуації людей Прикарпаття. Доброго ранку. Доброго ранку. Розкажіть одразу, що ж таке «Екогвалт», для чого ви створили і як воно все працює у вас? Угу. Наша організація діє ось уже третій рік. Отже, тоді, восени 2016 року, це була така ініціативна група людей, просто друзі, які десь зібрались за піцею і обговорювали якісь проблеми, а тоді на фоні була також катастрофа на Грибовицькому, пожежі, це у Львові. От. І так трапилось, що одна з моїх подруг подала заявку на майстерню сільських ініціатив від іншої освіти. Це навчання проектного менеджменту. І там нам було запропоновано вирішити якусь одну з проблем міста. І чомусь так дуже, дуже просто і дуже зрозуміло було обрати саме проблему екології, саме проблему поводження з відходами, бо це тоді і зараз є дуже нагальною темою, та зараз по всьому світу ці страйки йдуть, починаються зі Стокгольму, з Грети Тунберг, так, і от насправді небайдужі люди є і в Україні, і в Коломиї, та от. І, значить, наша така, спочатку це не організація, а ми аж у 18-му році зареєструвалися, просто ініціативна група. Перший рік ми організовували багато заходів просвітницького характеру, ми розповідали про сортування, про правила поводження з відходами, про небезпечні відходи. От. Робили майстер-класи, наприклад, такі інколи божевільні майстер-класи, як виготовлення переробка паперу, коли ми його блендером перемішували, там використаний вже папір, робили новий. І щось такий виходило? Так, він такий дуже декоративний до цього виходить. Та, з цими рамочками так набирали, це так дуже цікаво було людям. Тобто наша одною такою ціллю було і донести інформацію важливу, і так, щоб це було цікаво. Бо просто лекції – це корисно, але людям треба давати ще щось. От, пізніше, коли ми стали вже офіційною громадською організацією, ми знову брали участь від іншої освіти в іншій програмі «Франківські майстерні ініціатив». Тут ми працювали над випуском посібника з сортуванням. Це такий невеличкий посібник на 30 сторінок, де ми старалися охопити кожну тему, кожен тип відходів і розповідали про його переробку, про його вміст, що він складається, які бувають види. От. І тоді, після цього посібника, ми знайшли в собі сили вперше в 2018 році провести «Екодей». Ми хотіли почати формувати… Тобто це вже другий «Екодей»? Так, це вже другий рік «Екодей» у нас буде. Основною ціллю «Екодня» є гуртування екологічно свідомих людей. Тобто зробити платформу для їх спілкування, бо насправді у нас дуже багато людей, які турбуються про тварин і там вегетаріанці, які турбуються про зелену енергетику. Зараз вже досить популярно встановити в себе сонячні панелі. Я так бачу в місті, та хто так встановлює, такий вау, і розкажіть, будь ласка, як ви там, як це все працює. Це досить цікаво. От. І ми подумали, що таким людям, які цікавляться, потрібно реально спілкуватись. І зараз от формується таке ком'юніті от в нашому місті. То який це буде формат? Це буде якийсь формат виступів? Чи просто люди будуть за кавою, чи, як ви кажете, за піцею сидіти і розмовляти, і до чогось там дорозмовляється? Як це все відбувається? Цього року це вже навіть більше нагадує такий невеличкий одноденний фестиваль. Ми маємо частину виступів, тобто ми запросили лекторів зі Львова, ми будемо виступати самі з лекціями, з презентаціями, ми запросили учнів з сусідніх сіл, які також мають zero waste напрями діяльності. Mm-hmm. Тобто будуть лекції, але крім того, ми дуже старались розбавити весь час ефірний перервами такими, щоб люди могли поспілкуватися вживу, походити. У нас буде декілька столів. Один стіл з натуральними снеками, інший з друкованими різними штуками, які це такий невеличкий сюрприз там буде. Ще будуть два майстер-класи з миловаріння і пошиття торбинок.
Тобто це все має бути настільки неформально, наскільки можливо. І нашою основною ціллю є все-таки спілкування. Слухання – це корисно, але спілкування, воно генерує ідеї і взагалі воно прекрасне. Я зрозуміла. Це дуже цікаво, а я хотіла би з вами поговорити про те, що мене турбує найбільше, це зараз, це сортування сміття. Я намагаюся не тягнути сміття додому і викидати його правильно, але в мене не завжди виходить, і я досі не знаю, що робити з органічними відходами. Ага. Я живу на третьому поверсі, куди їх дівати, я уявлення не маю, і в нас немає окремого контейнера для органічних відходів, а основне моє сміття, тому що папір окремо, пластик окремо, це залишається от власне органіка. Я зрозумів. Це завжди дуже болюче питання для багатоповерхівок. Я собі просто уявляю, як та... я на клумбі під будинком копаю вигрібну ямку, там компостну, і я уявляю, як реагують мої сусіди. Це, як це має все відбувати? Насправді, я, до речі, так спілкувався з львівськими активістами, в них там є проєкт, коли вони встановлюють терконтейнери біля ОСББ, саме для органіки, там от третій відводиться для перешивування, там складається трава і листя, тобто такий формат також можливий, але це потрібно об'єднуватися всім будинком. Що я рекомендую завжди людям, які живуть на квартирі, бо це питання майже кожного разу звучить, коли такі розмови є. Це якщо маєте родичів з особняком, там, до мами там, або в село мої знайомі відвозять, або я знаю, що деякі люди, які там, мають відвагу, купують собі компостер в квартиру, він такий невеличкий, і він не мав би генерувати запаху. Але я не пробував, бо в мене особняк, в мене є компостер такий на вулиці, тобто я не знаю точно. Але отут такі виходи, або комусь давати, або пробувати в себе встановлювати такі невеличкі. Бо з органікою тяжко, так. У моїх батьків, в яких також є будинок, в них є компостна яма, і вони туди поселили таких милих, дуже гарних черв'ячків, і вони там прекрасно себе почувають, живуть, до них ходять рибалки і позичають тих черв'ячків. Тобто це настільки, як, ти розумієш, що це насправді природньо і так, як має бути. В цьому, звичайно, величезна перевага будинку. Але ще одне запитання. Комбінована упаковка. Наприклад, якщо в мене пляшка від шампуню, і в ній є отака от помпа з дозатором, і там є така пружинка металева. Як її утилізувати? Його розбирати? Що з ним робити? Ага, зрозумів. Взагалі, іменно цей випадок можна попробувати розібрати. Або можна не викидати іменно саме цю помпу до пластику, а її викинути в загальний контейнер. Але, наскільки я знаю, наприклад, ті саме PET-пляшки від мінералки, в них сама основа йде з PET-у, а кришечка з інакшого пластику. І їх приймають всіх разом, а вже на заводах відділяють один від одного. Тобто, саме дрібні речі, напевно, можна давати до контейнерів там, для пластику і так далі. А вже якщо це велика частина, тобто якась там півметалу, півпластику, то краще ділити. Тобто я так завжди рекомендую. Зрозуміло. Ще є твердження про те, що оце сміття, воно не переробляється. І PET-пляшки в Україні не переробляються. Я це чула від кількох людей, я не можу в це повірити, але отак. Переробляється насправді, бо давайте подумати логічно. Є люди в пунктах прийому, які приймаються за гроші. Для чогось, невигідно. Та, їм було невигідно. Бо мені вже теж казали, а ви впевнені, що люди везуть їх саме на переробку? Я б такий, реально, хто би платив за сміття, яке він потім не переробить і не заробить на цьому. Тобто тут такий капіталістична складова своє дає. І в нас насправді є підприємства, які займаються і полімерами, і папером, і металами. Є багато. Тобто достатньо, щоб покрити якусь більшу частину, ніж зараз ми збираємо. Бо я точно знаю, що багато з наших підприємств імпортують сировину. І це дуже сумно, бо в 16-му році, оскільки я так статистику приблизно пригадаю, ми викинули зараз там коло мільйона чи чогось, якось так, тонн паперу, трошки більше, а завезли 400 тисяч тонн того самої макулатури з Польщі. От питання, де логіка, коли ми потратили на це 46 мільйонів доларів? Для чого це робити? Тобто, так. Я зрозуміла. Давайте ще запросимо
всіх, тому що ми не сказали, коли, де це буде відбуватися, що треба брати, можливо, якщо якісь майстер-класи, всі матеріали будуть у майстрів, так, нічого не потрібно брати з собою, кому можна долучитися і коли це все? Отже, запрошую ще раз всіх небажаючих і всіх, хто має час приїхати в Коломию, в суботу, вже завтра, в 5-й годині вечора, в парку Трильовського, на EcoDay 2019. У нас буде багато майстер-класів. Якщо ви хочете зробити торбинку, шопер з своєї старої футболки, захоплюйте її, у нас будуть швейні машинки, але у нас будуть матеріали для тих, хто прийшов без тканини, у нас будуть снеки, у нас буде ввечері фільм екологічний «Wasteland» 2010 року, дуже хороший фільм про мистецтво і екологію разом. Приходьте, буде цікаво. Дякую, це дуже цікаво і класно, але ще мені цікаво, якщо, так само, у мене є якась така сумнівна упаковка, коли я от стою, дивлюсь на неї і не знаю, куди її покласти, наприклад, фантики від цукерок, куди це все викидати, чи це викидати в загальний контейнер, чи це можна в пластик, бо вони якісь поліетиленові. Саме фантики, як в загальний контейнер, вони не переробляються, бо там вони бувають різних типів, бувають металізовані, не металізовані, переважно з поліетилену та ті, що тягнеться. Взагалі біда, що в нас в Україні немає маркування на всьому. Тобто, якщо там, наприклад, журнал, ми знаємо, що він з паперу, на ньому можна не ставити маркування, це я зрозуміло. Але законодавство не регулює саме, щоб все має бути марковано. Тобто, інколи ставлять взагалі просто пустий трикутник з переробкою, означає, що якось це переробляється, якось куди це сортувати, питання. Взагалі, та плівка сама полімерна дуже тяжко переробляється. Я знаю, що, наприклад, в нашому регіоні добре можна здати тверду поліетиленову плівку як будівельна, або блоки води, або стрейч плівку, це така харчова, з тих, що по побуті зустрічається, і все. Насправді, навіть якщо взяти шоколадку, інколи я бачу маркування поліпропілен п'ятірку на упаковці від шоколадки, але я знаю точно, що поліпропілен у вигляді плівки не переробляється. І це мусить іти до загального контейнера. Тобто, який взагалі тут тоді підхід брати, якщо ми стараємось сортувати, але не все можна посортувати. Тут нам допоможе тільки Zero Waste, коли старатися відмовлятися від того, що не переробляється. Зараз так само з цими кульочками, коли вони стали, їхня товщина зараз менше, ніж 0,2 мікрон, і це не дає їм перероблятися якісно, і вони зазвичай забруднені харчовим чимось. Тобто від них теж треба відмовлятися. Тобто те, що не переробляється, стараємося не купляти. Тоді купуємо цукерки без обгорток, і це, до речі, можна зробити. В принципі, вони звичайно дорогі, крафтові, але цукор не корисний, так що цукерки не купуйте взагалі. Це дуже-дуже цікава тема для мене, для людини, яка не дуже багато знає і не хоче в це заглиблюватися. Мені би добре було, якби в мене стояло 10 контейнерів, там папір минутий, папір якийсь там, не знаю, глянцевий, і так само на все решта. І було би так значно простіше. Але мусимо виходити з того, що є. І так само ми всі розуміємо, що той відсоток побутового сміття, він насправді невеликий, і це все має бути значно глобальніше, сміття має перероблятися в промислових масштабах також. Я думаю, що все це буде у нас невдовзі. Дякую вам, що ви працюєте над тим, аби воно все ставало швидше, робилося все швидше. І, до речі, ще хотіла запитати дуже коротко про оці натуральні снеки. Що таке натуральні снеки? Так. Якраз наша одна дівчинка, Лера Федорович, вона буде робити снеки, які не містять цукру. Тобто вони можуть бути на основі фінки, на основі овсянки. Вона додає горіхової пасти цієї. Забув назву, неважно. Вона дуже, дуже вона смачно виходить і аж не віриться інколи, що це не з магазину. Тобто вона їх дуже красиво робить і все без цукру. А упаковує вона в що? В папір, або ми взагалі виставляємо їх в корзинках плетених, тобто з лози, та, на серветках, тобто на папері. Папер і можна брати руками. Так. Чудово. Я дякую. Нагадую, що це був Максим Вердаш. Він голова громадської організації «Екогвалт» і організатор «Екодей 2019», який відбудеться в Коломиї в суботу о 17:00 в парку Трилевського. А в нас уже в студії є Андрій Паньків, який прийшов
розповісти вам новини Івано-Франківська та області. Дякую вам, що завітали. Вам гарного дня. Всім гарного дня.